Боронять небо та пильнують наш сон. 12 липня, свій день народження, святкує повітряне командування «Схід». Сьогодні вартові неба відзначають 7-му річницю від дня формування. І хоч ми їх не бачимо, але щодня молимось на них. Покладаємось на точність їхнього прицілу та разом з ними рахуємо збиті ворожі цілі. З початку Великої війни підрозділи «Схід» знищили 900 повітряних цілей. Більшість – ударні безпілотники. На їхньому рахунку також сотні крилатих ракет, гелікоптери та літаки. – То хто ж вони такі? Наші загадкові воїни Небесного фронту. Завісу таємниць привідкриє наша Ніколь Савченко. Вартовими неба не народжуються, ними стають. Стають дівчата та хлопці різного віку, статусу та професій. Більшість – професійні військові. Втім, є й ті, хто доєднався до лав ПВК з початком Великої війни. Тобто це люди, які… Звичайні цивільні, які жили своїм звичайним життям, десь були мобілізовані, призвалися і сьогодні виконують свій обов'язок як вже військовослужбовці повітряних сил. Відтепер всі вони – це повітряне командування «Схід». З'єднання понад 10 військових частин, радіотехнічні та зенітно-ракетні війська, а також частини зв'язку, що не дають російському брухту безкарно розгулювати небом від Сумщини до Азова. Є таке правило в зенітних ракетних військах – вистрілив, втікай. Бо ворог по траєкторії руху ракети може вирахувати місце стояння і їх перша чергова задача – це знищення підрозділів ППО і володарування в повітрі. Кожна перемога у хмарах у вартових неба на рахунку. Кожну з них небесні воїни тримають у пам'яті. На корпусах техніки малюють, там, наприклад, там, дрон або там, крилату ракету. Ну, вже, як кажуть, на честь такий маленький трофей на кузові своєї машини. Зенітно-ракетний комплекс, на якому роблять таку невеличку відмітку на корпусі, скільки було збито там ворожих ракет, інших повітряних цілей. А те, що залишилося від російського залізяча, відправляється в незвичайну скарбничку вартових неба. Наразі на одному з підрозділів Дніпровської зенітної ракетної бригади існує так званий цвинтар орківських надій, де військові зберігають оці уламки, зібрані від ракет, від дронів камікадзе, від інших повітряних цілей. Аби весь цей брухт і надалі слідував за своєю траєкторією на кладовище, наші невидимі захисники працюють 24/7, часом забуваючи про сон та їжу. Завдяки самовідданим зусиллям повітряного командування «Схід» від початку Великої війни крила підрізали понад 900 ворожих пташок. Тільки з початку цього року 150 з них збили над Дніпропетровщиною. Це дуже велика, це колосальна просто робота. І це не так, що сидить одна людина за якимсь там певним монітором, спостерігає. Ну, це великий механізм сотень людей, які одночасно сидять за моніторами комп'ютерів, за певними якимись там за певною технікою для того, щоб ми себе могли почувати в безпеці. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».